Ну що ж, друзі, вітаю вас. Як завжди, ці порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні, безумовно, буде одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий гість. Де й, власне, сьогодні у нас дуже важливий день. Сьогодні день добровольця. Я вважаю, що цей день, насправді, в нашому теперішньому вже точно суспільстві має бути не менш важливим днем, ніж День Незалежності, ніж День Збройних Сил, ніж день, наприклад, Покрова, День Покрови і так далі. Чому? Ну, мушу, вибачте, друзі, у нас ціле покоління людей, які стали добровольцями, причому не тільки в 22-му році, а ще й в 14-му році, а ще можна і з Майдану розпочинати по великому рахунку, тим більше, що це, в принципі, речі насправді дуже і дуже пов'язані. І перед тим, як я оголошу нашого сьогоднішнього гостя, звичайно, в такий день треба збирати гроші для того, щоб ті, хто в тилу, хоча б хоч трошки, що називається, розплатились, ну, по-хорошому, якщо це можна назвати, звичайно, в певному сенсі розплатитись, але хоча б дати гроші для того, щоб ті, хто зараз на передовій, і в тому числі добровольці, продовжили воювати. Тому, друзі, ми оголошуємо новий збір на підтримку своїх колег. Цього разу будемо допомагати на дрони. Для нашого колишнього, ну, я сподіваюся, коли він повернеться, і майбутнього ведучого телеканалу «Київ», радіо «Київ», Макса Прокопенка. Максим зараз несе службу в 14-му полку безпілотних авіаційних комплексів Збройних сил України. Відповідно, очевидно, що їм потрібні масово кількості різноманітні дрони, фіпівішки. Ну, от ми, власне, і збираємо сьогодні гроші. Тому, друзі, закликаю вас допомагати. В цій трансляції буде QR-код. Прошу туди. Але той гість, який у нас сьогодні є, якого я з величезним задоволенням зараз оголошую, у нього теж є збір, про нього теж окремо скаже. Тому у вас сьогодні буде взагалі просто бінго можливостей. Або на то задонатити, або на то. От що вам більше подобається? Я не знаю, що краще, 14-й полк чи 130-й батальйон 241-ї бригади ТРО Збройних сил України. От який вам більше подобається, можете там на картах Таро викинути, яка цифра вам більше подобається. От туди і задонатьте. Але у нас сьогодні в гостях дуже крутий, почесний гість, теж доброволець. Людина, яка з війною пов'язана вже дуже давно, людина, яка з перших секунд і широкомасштабного вторгнення на фронті, і ще й при цьому знаходить можливості і сили займатися музикою, тому що він музикант, це фронтмен гурту знаменитого «Тінь сонця», плюс він ще й не кидає, ну, як, наскільки він може в даному випадку, свою політичну діяльність. Ну, він не може бути зараз політиком, але зазначимо, що він є одним з засновників і членів партії «Народовладдя». І все це, звичайно, про пана Сергія Василюка. Привіт, друже. Привіт, друже. Так, ну оскільки ти оголосив збір і я тобі дуже вдячний, ви можете забігти на сторінку мою, Сергій Василюк, в Фейсбуці, і там зараз якраз закріплене відео і прохання та підтримати мою родину бойову зараз, яка прямо зараз виконує бойові задачі на Бахмутському напрямі, аеророзвідка 130-го батальйону, хлопці прямо зараз на бойових, командир відпустив, всі відпустили, всі зацікавлені, щоб я і щось розповів про нашу діяльність бойову, і, звичайно, будемо дуже вдячні за ваші донати. Разом сила, разом переможемо. Однозначно. Отже, друзі, вибирайте. Будь ласка, будь-який ваш донат важливий, чи туди нашому колезі Максу, чи Сергію. Воно все в правильні руки піде, а далі вже вибір за вами. Робіть, як вам зручніше. По-перше, вітаю тебе, повторюся ще раз, Днем добровольця, яким ти є, друже. І хотів от спитати твою точку зору. Я сьогодні зустрічав в стрічці дуже багато від добровольців, власне, дуже різних, від 14-го, 22-го року, вони в основному чомусь ті є разом, то дуже, я тобі скажу, невеселі часто настрої у людей, в тому сенсі, що люди кажуть, ну клас, типу, ми то зробили те, що мали зробити, а чому про нас забувають, в тому сенсі, що чому держава нічого не робить, щоб, ну і так далі, це стандартна тема, чому нас не заміняють, чому, і так далі, і так далі, і так далі. Мені дуже цікаво твоє відчуття, чи нема у тебе якихось, ну, не знаю, неприємних відчуттів цей день щодо себе, щодо свого вибору, щодо своїх друзів, твоїх побратимів? Питання таке об'ємне і складне, тому що більшість тих моїх побратимів-добровольців, які з 14-го року, фактично з Майдану, як ти казав, пішли на війну, то вони лишаються в структурі Збройних сил України, і там хтось лишився штурмовиком, хтось пішов в офіцери, але теж намагається щось там поєднувати. Ну, у мене багато таких прикладів. Інше питання, що є поранені, на жаль, уже ті, які не можуть фізично брати участь в бойових діях. Ну, і загалом я би сказав, що держава мала би відзначити, я би сказав, от практично всіх добровольців, які пішли першою хвилею, особливо на фронт в 2014 році, дати їм, не знаю, які там мають бути ордени, ну а головне, якусь і соціальну підтримку. Щоб... Як ти це бачиш? От мені дуже цікаво твоя точка зору. Що це має бути? От якби тебе викликали, Сергію,
От скажіть, як має бути з вашої точки зору. Що б ти сказав? Ти більше, ти в нас і політик все-таки, я думаю, в майбутньому. Ну от цікаве питання. Ну я думаю, мала би бути якась, можливо, або щомісячна премія, хоч якась символічна. Тобто гроші, саме гроші. Я думаю, так. Потім пільги на лікування, угу. От мали би бути. От якщо цей боєць зараз на фронті, ну так само, я не знаю, якесь особливе сприйняття. Можливо, би мала би бути якась разова допомога, от зафіксовано, що людина та там пішла з весни 14-го року, провоювала там, не знаю, можливо, до 15-го. І, можливо, має бути разова допомога, і от подібно до посвідки учасника бойових дій, от особливі пільги, тому що ми маємо розуміти, що ті люди, які пішли тоді на фронт, це, ну, в першу чергу добровольці, і я просто, ну, схиляюсь, і честь їм, я захоплююсь ними. Я щасливий, що для них грав концерти, ну, про це ми ще поговоримо. Тобто, це і люди тоді воювали з значно скромнішими умовами, і особливо, якщо це стосується добровольців, вони воювали, по суті, просто воювали. І що там їм перепадало, це значно, ну, в рази скромніші умови, ніж зараз мають поточні військовослужбовці. Тому, напевно, що мав би бути якийсь закон про статус добровольця, може, до речі, він і є, я щось відстав від життя протягом війни, який передбачає, хай, можливо, та, треба буде пройти якусь там, не знаю, бюрократичну тяганину, не всім вона подобається, але держава має максимально сприяти тому, щоб ця людина відчувала, що її чин, її сміливість, її мужність і подекуди навіть і героїзм, він не забутий, і держава за це вдячна. І та матеріальна допомога і різноманітні спрощені процедури щодо отримання певних послуг, державних послуг мала би бути гарантовано. Ну, абсолютно погоджуюсь. До речі, я от тобі теж не скажу, чи є якийсь закон, бо я, напевно, до сорому свого цього не згадаю, але те, що ми з тобою не можемо це згадати, це до питання про те, що насправді, навіть якщо він є, то інформаційна політика побудована настільки жахливо, що ніхто про нього не знає, а значить його по суті нема. Бо, знаєш, закон, який ніхто не знає, то я вибачаюсь, нафіг такий закон потрібен, по великому рахунку. Але от якщо саме от за пільги відійти, саме з точки зору, ну, я не знаю, я не буду задавати дебільного питання, чи не жалкуєш ти, що ти там пішов добровольцем і так далі. Я спитаю по-іншому. Як тобі здається, чому зараз нема добровольців в масі своїй? Чому от нема того пориву, який був 2 роки тому, який був 10 років тому? Чесно кажучи, я от не засуджую тих людей, які не йдуть зараз в армію, мені їх просто от шкода. Ну, особливо ті, які люди, які, наприклад, на відміну від тебе не займаються волонтерством, не ведуть важливий канал, якраз, який піднімає питання війни. Та? Тобто ці люди проживають цей час, не маючи можливість реалізувати себе в таких, ну, особливих періодах нашої історії. Це ж велике, ну, даруйте, ну, так, великі часи, великі це велике часи. Щастя брати в цьому участь в цій екзистенційній війні. Причому важливо ж сказати, та ми знову опираємося в якісь там складні моменти рішень нашого командування після того, як людина, наприклад, добровільно пішла в військкомат. Але все ж таки ніхто не відміняв рекрутингу, особливо в деяких бригадах, начебто це налагоджено на дуже хорошому рівні. Тобто зовсім не обов'язково, що ти будеш сидіти в окопі. Можливо, ти проявиш себе дуже добре, як якийсь зв'язківець, діловод, медик, артилерист. Артилерія, насправді, це набагато безпечніша діяльність, ніж окоп, але і там люди втомлюються, а робота, я би сказав, дуже цікава і в міру не складна. Трошки нервова, так? Ні. Аеророзвідка. Зараз от всі геймери, я вважаю, всі геймери мають іти в FPV-шники. Ідуть. Наприклад, я не геймер. І мені було спочатку дуже складно на цьому тренажері FPV, але багато хто, от молодший за мене на 10-15 років, хто там не вилазив з приставки, ну сам Бог велів, ідіть, і ви проявите себе, ну,
визволителями своєї землі, героями, якими будуть пишатися. Ну, можливо, не вистачає якоїсь інформаційної, знаєш, політики, знову ж таки, державної, медійної, що ну, бути добровольцем, бути воїном Збройних сил – це почесно. І через це дуже багато людей просто не хоче туди йти. А потім ми переважно чуємо про якісь проблеми, там десь чутки доходять, десь якісь новини. Та, і, звичайно, в нашій армії потрібно чимало, напевно, вдосконалювати. От. Але загалом державна політика має бути ну, от, на позитиві, що долучатись до Збройних сил. Я взагалі от так скажу, що нещодавно говорив із своїм, ну, в мене таке знайомство, я такий веселий кіборг. Це боєць 80-ї бригади, бойовий офіцер, от, ну, дуже цікава людина. І якось ми з ним зустрілися в Костянтинівці, от, я йому трошки поспівав, і він каже, от, наші військові деякі необачно викладають в YouTube відео, по чому москалі вчаться. І я вирішив трошки... Відео чого? Відео, наприклад, якоїсь роботи, того чи іншого виду озброєння. З одного боку він правий, але потім і я почав гуглити, так дивитися, а насправді-то я побачив, що і москалі це викладають. Звісно, звісно. І що я був вражений, та вони вмотивовані. Вони вмотивовані, і от ми можемо говорити там раби, там орки, дебіли, тому подібне. Їх, можливо, використовують, це абсолютно нераціонально і по-варварськи. Ну, у них цей запал є, чим ми гірше. Нічим. От. Якщо, звичайно, знову ж таки, проводити паралелі з нашою історією, про от, що є гречкосії, є козаки, ну, от, можливо, десь пережитки цього лишаються. Але нині час все-таки інший, ніж той, який був в часи Шевченка, чи в часи там навіть Мазепи Хмельницького. Тому що зараз ми нарешті маємо свою державу. От, ну, про неї всі знають. Ну, от банально, якісь, навіть візьмемо футбол. От, тобто, я, до речі, нормально ставлюсь до футболістів, які зараз і в чемпіонаті Іспанії, і в чемпіонаті Англії, і там Італії, вони, по суті, нашими амбасадорами. І інша справа, вболівальники дуже багато там, мені здається, здорових чоловіків, які ми могли би жити в Україні, щось корисне робити, хочеться вірити, що вони волонтерять. Ну, тобто, Україна представлена постійно в світі чимось там. Ну, зрештою, як би там до нього не ставитись, і той же Усик, який зробив, до речі, свій вибір на початку війни, все-таки пішов в ТРО, потім так. Щось там у нього змінилось. Ну, неважливо, ну, от ви бачите, навіть така суперечлива постать. Теж зробила свій вибір. І ви робіть свій вибір. Зараз почесно воювати за свою країну. Любіть свою землю, любіть свої міста. Борітеся за те, щоб вони лишалися неушкодженими. Те, що війна далеко, десь там в Авдіївці, десь там в Бахмуті, це ж певною мірою добре. Так давайте, от якщо вже ми поклали в жертву з тих чи інших обставин через російську, звичайну агресію, ті території в жертву, вони перетворилися на згарища, перетворилися на руїни, ну давайте там нищити ворога разом. Щоб ворог не прийшов в Чернівці, Львів, там, Житомир, Київ, не кажучи вже про Дніпро, Полтаву і знову ж таки Харків. От вибач, я в жодному разі тебе не привів, але ну, просто от, буквально перед тим їхав на ефір, там, не буду казати людину, там величезна дискусія, військові спілкуються про що, ну як звичай. От зараз програма рекрутингу і так далі, це те, про що ти говориш. От, наприклад, людина є хист, вона хоче і так далі. І просто сотні історій про те, як людина хоче, і не просто хоче, приходить, знаходить бригаду, бере рекомендаційний лист, бере відношення. Не дуже добра розмова в День добровольця, але ну, якщо ми вже про це заговорили, приходить ТЦК. ТЦК – це демонстративно рвуть їм перед обличчям і відправляють кудись абсолютно в інше місце. І, ну, як ти розумієш, такі питання, ну, сказати, що вони демотивують людей, це нічого не сказати. Бо от, це теж добровольці, які, ну, в мене таких знайомі, людини, які самі приходять, і йому кажуть, да пішов ти, пішов. І потім людина витрачає в кращому випадку місяці на те, щоб перевестися туди, куди її там мали відправити. От, наприклад, як ситуація у вас? От, як ви працюєте в вашому батальйоні бригаді? По-перше, в нашому батальйоні теж є рекрутинг. І якщо комусь цікаво, пишіть мені в приват або шукайте в соцмережах відповідну інформацію. Не тільки в соцмережах,
можливо, там є інші ресурси. 130-й батальйон. 130-й батальйон ТРО, до речі, отримав бойовий прапор на Покрову, тобто, ну, 241-ша бригада нас поважає. І я сам був свідком, як, ну, минулого року я був в мінометці, у нас з'явились нові люди. Вони прийшли не з піхоти, наприклад, як я. Вони прийшли просто, ну, от з цивілки. По рекрутингу саме. По чи суті, по рекрутингу, по відношенню. По відношенню. Наскільки я розумію, вони прийшли по відношенню. І, ну, тобто, от таких ситуацій, про які ти кажеш, я не зустрічав. Хоча, звичайно, на превеликий жаль, я теж про них чув. Ну, от, якщо говорити про наш батальйон, от хочу я, звичайно, не можу... Не можу от абсолютно гарантувати, бо я всього лише старший солдат зараз в аеророзвідці. Ну, але, до речі, і в нашу аеророзвідку можна спробувати, і в ту ж мінометку. Наприклад, я би, навіть якщо буде вільний час, я фанат цієї справи. Я вам можу розказати, що таке бусоль, там, якщо у нас буде якась там перерва, як там наводитись, як працювати з крапивою. Якщо ви дійсно хочете допомогти нам перемогти, долучайтеся. Потім, ну, от теж цікавий момент, я розумію, що, може, радше це виняток з правил, ну, от музиканти, часто їх беруть, ну, мобілізують, до речі, навіть не знаю, що до рекрутингу, ну, от мій, ну, колись грав «Тінь сонця», побратимчик Юрко Миронець, в шпилястих кобзарях він переважно відомий, він пройшов цю учебку 2 місяці, ну, потім зараз от в цьому культурному десанті, чи в мистецькому десанті, грає там собі на бандурі, виступає, так, піднімає дух військових. Тобто навіть такий варіант може бути. Тобто, в даному випадку я демонструю позитивні приклади цієї ситуації. Скажімо так, якщо у вас є зв'язки, особливо якщо, наприклад, ви волонтерили, наприклад, допомагали якомусь підрозділу, зараз, наприклад, вирішили все-таки долучатися, є знайомі серед командирів, у вас набагато більше шансів, але я практично впевнений, що у вас все буде добре. Ну, якщо з тобою буде офіцер, який з тобою поїде в ТЦК, ТЦК буде сидіти з знайомий цього офіцера, тоді да. А якщо так, то в мене було купа прикладів, коли, знаєш, там, ну, не буду місто казати, коли от була історія, теж там, ну, коротше, людину дуже хорошого спеціаліста брали в радіо, там, в радіоелектронне там підрозділ і так далі. І йому сказали: чувак, прийдь в таке-то місто, піди туди в ТЦК. А він не встигав і пішов в Києві. Ну, бачите, інший випадок. Рекомендаційний лист, відношення, до сраки. Але давайте тоді, от знову ж таки, раз ми в цьому ефірі підняли це питання. Ну, ви добровольці, давайте поставимо питання про те, що або у нас ця система працює, або тоді вже не скаржиться на те, що у нас не вистачає людей. То. Давайте просто працювати чесно по якихось правилах. Якщо ви говорите, що, значить, рекрутинг – це нормально, і у людини є от така формула, щоб проявити себе. От інша справа, наприклад, людина по рекрутингу попала в якийсь підрозділ, куди вона хотіла, але вона себе об'єктивно там, ну, погано проявила. Можливо, там якийсь зальот, можливо, вона не справилася із навчанням і об'єктивно не відповідає якимсь от вимогам цього підрозділу. Ну, припустимо, тоді можна її відправити в якийсь інший підрозділ, та, можливо, навіть в ту ж піхоту. Але якщо людина має знати, що якщо я проявився професіоналом, то, ну, я потрібен Збройним силам в конкретному підрозділі, в конкретному, так, до речі, колектив, до речі, має величезне значення. Тобто. Я от можу сказати, що у мене спочатку, перші десь місяці, поки я не потрапив на нуль, ну, там у нас особлива історія, ну, складні були, значить, стосунки із командиром взводу, і потім з командиром відділення. Неприємно було працювати. Я не відчував, що ми повноцінна команда. Потім через деякі обставини я потрапив в інше відділення. А що, так можна? І тепер я цих всіх хлопців, дядьків, я їх так люблю. Я от до сих пір згадую от цю історію. Я пройшов в піхоту, звільнення Харківщини. І потім у нас ніби такий час був, ну, несли бойові задачі, але такі помірні, ну, там, десь біля кордону, от. І почали запити на мої концерти, я почав певний час їздити з концертами до різних бригад, там, от. І мої, от, ці хлопці кажуть: Новояр, ну, мій позивний, їдьте, вже всім все доказав.
От мені було спочатку до музиканта упереджене було ставлення. І для мене, по-перше, ці слова величезне мають значення. А по-друге, от під час одного з відряджень я зміг заїхати дорогою до свого оцього відділення. Я зустрівся найпершого, до того найпершого, з яким я от ми звільняли Харківщину. От, і того ж командира, з яким тебе там не зовсім... Ні-ні-ні, той командир, він, okay. Ну... Плюс, да. За ньому для ясності. Головне, що він живий, і, в принципі, він людина загалом хороша, але в мене з ним не склалося. Буває. От, а от оця нова наша бойова родина, яка після перших бойових не зламалася, згуртувалася, оцей наш третій взвод 4-ї роти, от я зустрівся з ними, ми там повечеряли, навіть ніякого алкоголю, до речі. Я сів в машину, потім мене везли в якесь інше місце, і я цілу годину плакав. Я просто ревів. Я не знаю, я до сих пір це згадую, і сльози навертаються. От наскільки це дорогі для мене люди. І якщо от відповідна людина потрапляє в такий колектив, ну, йому кайфово, хоч війна – це жахливо і страшно, але в війні треба знаходити позитив, і він є. На руїнах розквітають дерева, на руїнах з'являються квіти. Війна дарує відчуття братерства, яке неможливо... розумієте, та в цивільному житті отримати. Тому я вважаю, що держава має слідкувати і за роботою ТЦК, щоб ці всі відношення працювали. Да. Бо це дуже, от я з тобою погоджуюсь кожним з твоїм звуком, але просто, ну, от, і не скажеш, що насправді я сказав фігню, коли я сказав, що нема добровольців, вони є. Але просто це треба зробити так, щоб їм було, ну, понятно, що у вас була ситуація, ви там особливо не вибирали на автомати, і які варіанти були тоді 24 лютого. А зараз то можна вже якісь умови створити, щоб реально людина швидко, якісно попадала туди, де від неї буде користь. В цьому вже є смисл держави як такої, щоб вона не просто пішла в Збройні Сили, а саме туди, де від неї буде користь, де вона буде найважливішою. Ну, може, це якась ілюзія, але теорія, але ж так має бути. Я розумію, ми маємо, на жаль, розуміти таку ситуацію, що без піхоти ми б все-таки воювати не будемо. Ну, звісно. Але ті люди, які вже мають якісь здібності, то краще йдіть зараз і шукайте собі реалізацію в якихось підрозділах, які трошки на відтяжці, ну, знову ж таки, як мінометка, як велика арта, як аеророзвідка. Тобто це не нуль. Але правильно зараз говорять, що це буде війна дронів. Вона вже є війна дронів. Ми потерпаємо від FPV-шек москальських. Нам треба люди, які зможуть працювати, які розуміють дію антени, ребу, які вміють вправно керувати дроном. Ідіть і реалізовуйте себе, і перекривайте нашу піхоту. Дайте їй можливість легше пережити ці жахливі умови, які зараз є. І я обіцяв, що в цьому, так мовити, в цій частині програми я буду менше задавати питань, а більше дати можливість пану Сергію поспівати. Тому з величезним задоволенням прошу. Я хочу розпочати із пісні людини, яка для мене є великим взірцем, знову ж таки, і мистецтва, поетично пісенного і військового. Це Олекса Бик. От. І, власне, його пісня, він один з творців 3-ї штурмової бригади, от, отримав Золотий Хрест. Ну, красень в усіх відношеннях, так що співаємо його пісню «Добровольці Божої Чети».
загони смертників лелечив, і Котляревський, і Тарас. Нехай йдуть під три чорти всі, хто відсидиться у скойці. Бо ми з тобою добровольці цієї Божої щоди. Блискуча пісня. Олексі Бику величезний привіт. Він не так давно теж був в цій студії. Ну, сподіваюсь, коли буде в Києві, то теж його з задоволенням ще раз запрошу. Дуже крутий. Дуже крута людина, сапери, всі діла. Ну, ладно, то окремо. І дякую тобі дуже за круте виконання. Прямо ж не знаю, у кого краще виходить, скажу крамольну думку. Ну, ладно, то що Олекса образиться. Ні, Олекса не ображається. Це не він сказав, це я сказав. Ні, ну, Олекса знає, що я просто його великий шанувальник. Ця пісня – це такий, можна сказати, експромт, а от «Вогонь запеклих не пече» я навіть у нього дозвіл запитав, і я цю пісню я взагалі обожнюю. Я її практично завжди на концертах граю, тому що в ній я входжу в якийсь такий катарсис. Ну, от, не знаю, душа співає, душа, пафосно кажучи, воїна. Ну, справді, я це пройшов. І я, в мені дуже відлунюють ці слова, так що дякуємо Олексі справді за чудову творчість. Мені словосполучення «добровольці Божої чоти» подобається, красиво звучить. Ну. Добре, от давай, до речі, тоді трошки про творчість, тому що, ну, дивись, ну, війна вже триває понад 2 роки, тобто абсолютно очевидно, що вона увійшла, напевно, в найбільш неприємний такий період такого позиційного, багато в чому кривавого протистояння, де нема, де вже мало пафосу, мало якихось героїчних вчинків, а просто така, знаєш, оця от рутина кривава, постійна, яку дуже добре Ремарка описав, до речі, свого часу, на жаль. Як ти знаходиш сили на музику, як взагалі твориться, чи ти пишеш? Бо я знаю купу музикантів, яким, ну, просто творчих людей, яким зараз вкрай складно творити. Як ти в собі знаходиш? І взагалі, от, що це таке, коли ти воїн, коли ти солдат, як ти при цьому ще і от співаєш, як тебе, ну, знаходиться час на все це? Як, ну, ти розумієш, коротше. Я зрозумів. Ну, у кожного це по-різному. Наприклад, от наш, думаю, спільний побратим Андрій Антоненко, він каже, що він взагалі не може співати. От, власне. Він про це писав. Ну, я ж тому і згадав. Він взагалі не може співати навіть. Наприклад, інший наш, ну, один з творців українського фолк-року Дмитро Добрий Вечір, він мені розповідав, що, ну, це з 2014 року, перші два роки він теж взагалі не міг співати, нічого складати. У мене ситуація, скажімо, така, що я і не женусь там обов'язково, ой, мені треба написати пісню. Ні. Я на війні, я ж кажу, я радий, що хороший колектив. До речі, наша аеророзвідка, я ще її пізнаю, але хлопці просто бомбезні, вони стільки всього знають, я постійно їх розпитую, мені вже страшно, я їх задовбав, от, тому що одне діло керувати дроном, а інше діло – це вся наука, у нас там є такі Ігрик і Медок, ну це особливі люди, от, то роботи вистачає. Зато я добре копаю. Встигаю і копати, і літати, і співати. І співати ще після цього. Для мене, от, до речі, щодо співу, немає проблем. Я навпаки так розкриваюсь, і не скажу, що в мене там прям от інколи, мені буває ступор, що от, ну, от треба, наприклад, зіграти концерт там онлайн чи благодійний. Можливо, спершу я долаю якісь перешкоди. Зараз скажу жахливо, от просто мене, мабуть, не зрозуміють, подумають, що я брешу. Виходжу з зону комфорту війни.
Це прям класно сказав. Зона комфорту війни, офігеть. Ну, тобто, коли ти на війні, ти якби потрапляєш в інший егрегор, по-іншому в твоє життя складається, більше там якась фізуха, більше щось таке от інше. Ти живеш в іншому ритмі, інший побут. Ну, і такий тобі ти перелаштовуєшся, ага, треба співати. Коли я починаю співати, все добре. От, і, до речі, ми нещодавно, от, було в мене два відрядження, в докері Київському і Вінницькому ми робили чудові концерти, і дякую за сприяння волонтерському центру UAHelp і Світлані Яструбенко, власниці Докер, за таку можливість. Потім я ще в нас ще пісні виступав, теж чудова команда Шефесту, і теж вони там збирають нам на нічний Мавік, третій, за що їм дуже дякую, Олександру Висоцькому, він видав книгу «Лютневі казки», і от з цього йде збір нам на нічну пташку. Людей, які нам зараз допомагають, дуже багато. От, тобто співати не проблема, але пишеться дійсно рідко. Єдина пісня, яку я написав от повністю мого авторства, що і музика, і слова, це «Так сталося» славень 110-ї механізованої бригади імені генерал Хорунжого Марка Безручка. Ту саме, вони мене вдосі просили, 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 і та. І в результаті, ну, я коли перший раз приїхав до них, вони кажуть, ну от та, от ми тут в березні ще нічого не було, і ми от з березня 22-го року просто з нуля постали. Коли мене попросили написати цей гімн, я кажу, слухайте, мені треба з вами познайомитись. Я поїхав в відрядження, теж там грав і для піхоти, і для артилеристів, і для радіо, аеророзвідників, все. І написалась така пісня, до речі, що теж символічно, уже в іншому підрозділі, в навчальному центрі Української добровольчої армії. Там я проходив якраз курс мінометки, ввечері там з пандою і з лисичкою ми там пили чай і тортик. І ти розумієш, коли людина цивільною звучить це з боку, я з пандою і лисичкою пив чай. З чим же ви пили чай? Я жартую. Так, файні такі дівчата. От, і написалась ця пісня. І, до речі, зараз, користуючись нагодою, я запрошую вас на канал «Тінь сонця». Можна подивитись кліп 8 березня на день цієї бригади, вже легендарної, яка дійсно 2 роки відстояла і була основною ударною силою, захищала Авдіївку, хоча були, звичайно, інші підрозділи. От, вийшов досить, як на мене, хороший військовий кліп, видовищний, емоційний, так що подивіться і завітайте на сторінку 110-ї і до нас «Тінь сонця». О, ти не це єдина грати, пісня, але також, ну, пощасливилось написати пісні на слова інших авторів. В першу чергу, звичайно, згадаю вже світлої пам'яті Юрія Руфа, пісня «Новий світанок». Це і пісні на слова Василя Ковтуна, який, скажімо так, уже по віку, він не в Збройних силах, але встиг так само добровольцем, він охороняв, наприклад, Бориспільський аеропорт в перші ж дні. Mm-hmm. От, написав «Незламна віра в перемогу» і більш відома пісня «За Вкраїну неньку» з оркестром «ОК Схід», до речі, ми записали. Знову ж таки, щоб люди не думали, що я тільки займаюся музикою. Тобто, як це відбувалось? Я записав в Харкові у Василя Рябка вокал, в Києві Стас Семілєтов підготував там, звів аранжування первинне, ОК Схід зробили своє аранжування, свої дудки, записи, потім Стас це все змонтував і от. Так що, отак і воюємо. Дуже, а якщо ти, чи можна тебе попросити цю пісню «Славень 110-ї бригади» зіграти, чи незручно в одній акустиці буде грати трошки? Ні, я ж так, знаєш, типу, в плані промо до того, що ти щойно розказував. Якщо ні, то ні, я все розумію прекрасно. Не зовсім вона в акустиці звучить, да, я так розумію. Я боюсь її недостатньо ефектно зараз презентувати. Все, давай люди поки що подивляться. Я залюбки, але чесно кажучи, я так давно її не грав. Все, друже, жодних питань. Окей, це я ж просто спитав. Бо я, наприклад, ну це круто, коли воїни пишуть для інших бригад, по-моєму, це шикарна історія. Тому що ми одна родина за великим рахунком. Mm-hmm. І це чудово, коли ти, наприклад, дружиш з 3-ю штурмовою, 5-ю штурмовою. От 5-та штурмова нам допомогла, наприклад, з поселенням. 80-ка там, ну я боюсь когось зараз забути, розумієте? Тому що дійсно ми перетинаємося. На жаль, ТРОшні поки що батальйони придаються до інших бригад. З кимось це краще, з кимось це гірше. Але все одно ми комунікуємо, і в кінцевому результаті ми воюємо за Україну, а не лише за якийсь свій підрозділ. Хоча, звичайно, кожного підрозділу свої локальні інтереси, і тому ми збираємо сьогодні на дрони. От питання тобі хотілося, до речі, задати. Я від дуже багатьох воїнів, абсолютно різних там підрозділів,
чув, що от з часом, особливо тих людей, які довго на фронті, от реально довго, виникає такий цікавий момент, що от, от ти сказав, що ми ж не тільки за свій підрозділ, да? Але у дуже багатьох людей, вони не те, що там менше патріоти, вони патріоти більш будь-за кого. Але от якщо ти починаєш з ними чесно говорити, там не при начальстві, там, не, от вони кажуть, ну, в принципі, я в основному от воюю, щоб от мій побратим не загинув поруч. За своїх пацанів, типу, знаєш, от ця мотивація навіть починає перебувати все те, що було. От цікаво, чи що ти можеш про цього сказати? В вузькому сенсі це безумовно так. Але коли ми сьогодні говоримо про добровольців і загалом про продовження мобілізації, бажано добровільної, людина все-таки іде воювати, вона ще не знає, хто стане її побратимом. Тому вона в першу чергу йде воювати за Україну, а звісно, в окопі вона знаходиться з своїми побратимами. І от, власне, дуже важливо, щоб в підрозділі були хороші взаємостосунки, щоб ти не лише прикривав тому, що це там... Твій братюня, да? Да, що це ті твій братюня, а що це реально твій брат там по крові, по духу і так далі. Коли ти чуєш, от я сьогодні, можливо, і згадаю, скажімо, найближчих побратимів, яких ми втратили, це Тарас Пласконь, Юрій Кудлінський, це теж з нашої 4-ї роти 130-го батальйону, то ми тоді після нічної зміни з Павлом Чебуреєм відпочивали, але почули, як от, власне, по рації нам Олег, боже, я забув прізвище, таке класне прізвище. Коротше, Чорний. Чорний каже, конь без свідомості, конь без свідомості. І всі, весь взвод пішов приблизно туди на евакуацію. На жаль, ми не змогли його врятувати, чекали нашого батю. Власне, батя, командир взводу, на жаль, от Павло Чебурей вколов цей адреналін, але, на жаль, не змогли врятувати. Там жахливе було трагічне поранення от в шию і прям в органи життєво необхідні. Хоча, ну і от Тарас Пласконь, Юрій Кудлінський загинув в грудні 22-го року, а це та людина, яка інколи, от ми лежимо поряд, та, в якомусь забитому гаражі, і ти прокидаєшся, а там якийсь гарний соляк грає, тому що це за пісня така прикольна. А потім вогняні шаблі, вогняні пістолі. Де я це чув, да? От Юрко дуже любив цю пісню і, на жаль, теж тепер на небесних конях. От оце реально такі побратими. Ми от з Сергієм Пархоменком, наш замполіт, от у нього був день народження, і в мене якраз було відрядження, а у Юрка Кудлінського була відпустка. І ми прийшли до Сергія Пархоменка, він на Борщагівці живе. Скажемо, він трошечки випив і його переповнені емоції. Ми вивели його просто на вулицю, трошки з ним побути на самоті без гостей, от як побратими. І ми знімали стрес, ми співали на весь двір «Буде нам з тобою що згадати». І ця, я думаю, це, можливо, ця пісня взагалі вперше в київських дворах звучала. І ми пишалися, що да, пізно трошки, там, після 10-ї, але ми маємо право тепер теж цю пісню співати. Оце те братерство, яке нам дарує війна. І звичайно, коли ти з цими хлопцями поряд, в першу чергу ти воюєш за їхню безпеку, так. Цікаво. Ну, я все-таки, друже, від тебе не відстану і попрошу тебе ще щось заспівати, але що? Я вже не буду ніяких тут замовлень ззаду. Вирішуй сам, що ти вважаєш за потрібне. Відповідно, а у нас вже добігає кінця, ще так? Ні, але я просто якраз хочу ще потім договорити, тому краще, щоб ти стих, і я тебе... Давайте зіграємо, ну, класику, знову ж таки, і згадаємо Василя Лютого, теж славного вояку, який був командиром розрахунку СПГ, через що, прикриваючи наш вимушений тимчасовий відхід з Курдюмівки, він майже повністю втратив слух, але співає, і ніхто не помічає його секрет. Бітховен? Маленький такий. Бітховен, фактично, можна сказати, да? Ні, ну там такі апаратики йому гарні поставили. Ну, дай Бог. От, зараз він, я от, до речі, давно з ним не спілкувався, не знаю, що він, як він, ну, дай Бог йому здоров'я. І, ну, звичайно, ми його знаємо як автора пісні «Меч Арея». Ну і «Мчать козаки», до речі, теж.
Хоче грім в ковальні Бога. Стоять войні з кісьми до плеч. Рука сивілого сварога кує арею мосний меч. І його снаряддя вже готове. Відблиснув меч в люстрах небес. Меча окропила покрова, а рід на рід його черкес. На посі перугова полка підіймає меча реєва рука. На Богу і дух на захист нам, на поки за рату і Борею. Бахмут він щиро захищав, тримав катило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани. А зараз він в твоїй руці. Блискуча пісня. Прямо з старі добрі часи згадалися. Та, така в скороченій версії, все-таки телебачення. Ну, слухай, кому щоб треба. Більше та. Погугли, де. Якщо хтось не знає Живосила Лютого, ну йо-майо, ну погуглі, де і почуєте, що. Ну і так, нещодавно були благодійні концерти. До речі, я забув сказати, ще от волонтерський центр, громадська організація «Перший спалах», теж душевний такий концерт мені зробив. Якщо Мечерея можна часто почути. Твій концерт якийсь проанонсую, наприклад, в Києві найближче, де тебе можна почути? Та ну, поки що на паузі концерти, да. Тому що, ну от, мені навіть незручно. Ну, але я кажу, мене просто класнючий підрозділ зараз, наша аеророзвідка 130-го батальйону, вони якби цінують мій скромний вклад на бойових, тобто я вже можу літати, наприклад, принаймні в день, там щось змайструвати, щось там накопати. Ну і дуже радіють, що от завдяки благодійним концертам або таким ефірам, як сьогодні, у нас є можливість покращити наші, скажімо так, засоби утилізації клятих орків. Тому, от не знаю. Мені треба повернутися на бойові, мабуть, трошки попрацювати там. Ну що ж, знову дзвонить Сергій Бригар зі Львова, каже, давай в Львові концерт. Я кажу, почекай, давай хоча б місяць на паузі, треба ж. Да. Побачимо, як буде, так буде. Ну і питання, напевно, яке я тобі, в принципі, я всім його задаю воїнам, хто приходить на ефір. Не знаю, чи вчасно, але мені здається, про це варто питати. Коли закінчиться війна, коли ми переможемо? Ким ти себе бачиш? Воїном, музикантом, політиком? В першу чергу, звичайно, музикантом. Музикантом. Але який пам'ятає, що одними піснями країну не врятуєш, не побудуєш, не відродиш. Тому, я думаю, я просто не бачу іншого варіанту,
якщо от військові, скажімо, свідомі, освічені і волонтери, якщо вони не підуть в це слово, яке вважається брудним, тому що ми самі дозволили, щоб політика була брудною. От. Якщо ми прийдемо в політику і в парламенті, і на місцях, ну, у нас тоді з'являється шанс. І іншого шансу у нас, давайте не гратися в якісь ілюзії. Ну, не буде у нас іншого шансу відбудувати країну, якщо ми не приведемо в Верховну Раду хоча б 226 нормальних депутатів, які служитимуть інтересам звичайних українців, а не одного маленького відсотка там найбагатших якихось там клептократів, які змарнували наш весь потенціал за 30 років. Україна має бути щонайменше країною номер один в Східній Європі. А ми там дивимося, озираємося на Естонію, Латвію, при всій повазі, до речі, дякуємо Литві за допомогу. Ну, чим ми гірше за поляків? Ну, слухайте, скільки можна бути молодшими братами там і ходити з простягнутою рукою? Ну, хто як не ми? Відповідно, ми є еліта, ми маємо йти в політику і робити її чистою, наскільки це можливо. Звичайно, там, де обертаються великі кошти, там завжди знайдеться якась падлюка. От. Но цих падлюк треба викорінювати. І вірити, що ми це зможемо. От. І хочеться чую вірити, що сміливості піти в політику не бракуватиме так само, як сміливості відсидіти обстріл. От мені от головне питання, чи дійсно багато твоїх колег, побратимів, друзів в однострої, в пікселі готові на це? Бо я думаю, що дуже багато з них скажуть цього, ребят, спасіба. Я все зробив, до побачення. На жаль, тепер я живу для себе. На жаль, поки що твої слова близькі до правди. Ну, це те, що люди мені говорять, розумієш? Ні, і от ми маємо цю ситуацію, от користуючись тим, що зараз немає виборів, ніхто нас не може звинуватити в агітації якісь, да, у нас, та. Поки у нас є час, ми не знаємо, коли закінчиться війна, але ми маємо приходити до усвідомлення того, ну, як ми будемо цю країну відбудовувати. Щодо мене, так, як співзасновника партії народовладдя, я свій вибір зробив. Я, скажімо, можливо, не такий активний, як Юрій Левченко чи Олег Симороз, але ну, я теж долучаюся, і я вважаю, що в цьому колективі ми можемо багато чого досягти. І ідея, власне, це коли створюється величезний, скажімо, такий політичний фронт звичайних українців, які самі себе утримують. От як донати зараз на армію, так і ця політична сила. І тоді ми ні від кого не залежимо, ні від ніяких корупціонерів, ні від яких олігархів. Ми приймаємо той бюджет, який ми хочемо, ми приймаємо, власне, обираємо той кабмін, який ми хочемо. От. І це не має бути, не треба проводити паралелі із тим, що у нас відбулося в 19-му році, тому що ці люди абсолютно невідомі, випадкові. Просто що от на чолі стояла медійна людина. От. Ми маємо шукати цих політиків, тому я, скажімо, висловився, запропонував вам варіант. Загалом, в будь-якому разі, будьте активними в пошуках достойних людей, яких ви підтримаєте. І ніколи не голосуйте за ті старі партії, які вас вже розчарували. Шукайте когось нового. І не мисліть таким чином, що от раз ця людина маломедійна, вона не прохідна. Якщо ви не будете за неї голосувати, вона ніколи не буде прохідною. От прості істини, які ми маємо після цієї жахливої війни усвідомити і далі більше ніколи не повторювати своїх помилок. Друже, я тобі щиро бажаю, щоб після того, як ми переможемо, ти жив те життя, яке ти захочеш, яке б воно не було, що б ти не хотів робити, щоб тебе було успіхів в музиці, в політиці, ну от все, що ти захочеш. І, звичайно, щоб твої побратимі були живі, здорові, щоб ви завжди з честю і перемогою виконували свої бойові завдання і в складі вашого підрозділу, і бригади, і в цілому Збройних сил України. Дякую тобі дуже за твій чин. Ще раз вітаю тебе і твоїх побратимів з Днем добровольця. Нагадую, що на сторінці Сергія і на сторінці 130-го батальйону відбувається їх збір на їх нічні дрони, які їм потрібні. Тому, друзі, ви можете піти туди прямо зараз і задонатити. Краще на мою сторінку, там локально ці збірці по аеророзвідці. Супер. Наші, значить, на сторінку пана Сергія в Фейсбуці і не тільки. Ну, а якщо ви хочете підтримати наш збір, то, будь ласка, QR-код у нас тут є. Це на 14-й полк, де служить наш колега Макс Прокопенко. Це теж дуже важливо. Тому, друзі, вибирайте збір, який вам більше подобається, але зверніть увагу. А краще кидайте на обидва. Да.
Туди соточку, туди соточку. І не гривень. Дякую тобі, друже. Сергій Василюк, військовослужбовець 130-го батальйону 241-ї бригади ТРО Збройних сил України. До зустрічі. До зустрічі.